шаришь. Когда шаришь про спорт. Вітаю з перемогою, по-перше, хороший такий бойовий матч, але наприкінці трішки підсіли, суперники могли її вирвати нічию. У нас установка в кінці була підсісти, опуститися вниз і не вийшло до кінця, так би мовити, свої сили зібрати і дотиснути матч, довести до логічного завершення. Вийшло так, що пустили в кінці два голи, ну нічого, буде нам хліб для роздумів, піща для розмишлення, як говорять. Ну а власне матч видався хороший, команда хороша.
бойова, багато своїх моментів не реалізовували, могли забивати ще в першому таймі 4. Але ну, так вийшло, це футбол, як казав Даріо Серна, це футбол. Так що все закономірно, я думаю, сьогодні заслужена перемога. Супернику теж дякуємо за гру, достойно билися, в них була лише одна заміна. Ми знаємо, що це за ситуація, коли одна заміна, тому все, власне, чудово вийшло. По турнірній таблиці, якщо дивитися, в цілому, що можете сказати про результати своєї команди і які взагалі плани от повернення після Нового року? Так, та ми на Новий рік в олів'є підмішували собі трошки, але це виріжете. Так, хід в нас хороший, набрали хороший хід. 4 перемоги в 5 матчах – це непогано, у нас такого ще не було за історію виступів в цьому турнірі. Ну, сподіваємося на медалі, сподіваємося на золоті, тому все попереду буде цікавіше далі. Ну, я бажаю вам успіхів, дякую вам за цю гру і вітаю ще раз перемогу. Шаришь. Когда шаришь про спорт.